окупованому Донецьку приліт. Кажуть, влучання по місцю святкування 10-ї річниці фейкового референдуму щодо утворення квазіреспублік ДНР та ЛНР. На місці збору учасників автопробіга прозвучав сильний взрив. Російські пабліки пишуть, що через обстріл святковий автопробіг скасували. Місце збору – ресторан «Парадайз». Як зараз виглядає заклад, показали свідки. Відео з місця прильоту вже з'явилось у мережі. Кабак, да. Збори. Це ж на осколки лямпи розлітали. Провода порвало. Це може зараз ще раз. Треба валити. Російські медіа з посиланням на так звану владу пишуть про нібито 5 загиблих. Крім того, стверджують, що по Ленінському району Донецька завдали ударів буцімто з РСЗВ «Хаймарс». Українська сторона поки не коментувала удари по Донецьку.